50 білоруських рублів або відгул бюджетників зганяють на мітинг на підтримку Лукашенка. Щоб доправити масовку з регіонів до Мінська, пустять додаткові потяги. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Шоу відбудеться у неділю. Очікують виступ самого диктатора. Нагадаю, саме у цей день спливає термін ультиматуму, висунутого протестувальниками. Люди виходять на вулиці вже 2,5 місяці. Вимагають, щоб Лукашенко залишив владу. Той відповідає репресіями. Нині, за рішенням суду, телеграм-канал «Нехта Лайв» назвали екстремістським. Саме завдяки цьому інтернет-ресурсу можна було побачити, що відбувається у Білорусі. Зокрема, відео жорстоких розгонів мирних акцій.